Без випускних іспитів та ЗНО. Через продовження дії воєнного стану в Україні учні 9 і 11 класів звільнили від складання державної підсумкової атестації. Для вступу у вищі навчальні заклади випускники здаватимуть національний мультипредметний тест, що включатиме три предмети, з яких два обов'язкові – українська мова та математика. Чи зможуть учні з території, де йдуть активні бойові дії, підготуватись до НМТ, дізнавались наші журналісти. На Сумщині в Охтирці школярі навчаються тільки дистанційно. У відділі освіти стверджують, що всі випускники будуть повністю забезпечені технічними засобами під час складання тесту. Всім ми забезпечимо. Дітей ми всім забезпечимо. І комп'ютерною технікою, і інтернетом. В цьому році ми плануємо три таких у нас заклади, поки я ще не буду казати, які, але вони в нас будуть, ми їх плануємо, ми подали. Це тимчасові такі екзаменаційні тести, центри будуть. Національний мультипредметний тест в Охтирці цьогоріч складатимуть близько 300 учнів. За словами директорки однієї з міських шкіл Ольги Лучко, наразі вчителі намагаються підібрати для кожного школяра найефективнішу програму для навчання. Зараз ми в основному працюємо над подоланням індивідуальних проблем, оскільки є учні, яким краще працювати у навчальному середовищі разом з класом, бачачи вчителя. Іншим учням краще працювати самостійно. Тому, відповідно до типологічних особливостей учнів, ми готуємо їм різні види завдань, тести, звертаємось до них за аудіоуроками, відеоуроками. Вчителька української мови Ольга Гайдар вважає, що для успішного складання НМТ треба готуватись вже зараз і особливу увагу звернути на онлайн-тести. Перш за все, щодо предмету не зазубрювати, але те, що треба вивчити на пам'ять. Більше звертати увагу на тест, бо так як основним видом роботи на цьому іспиті є тест. Використовувати онлайн-ресурси, виконувати тести, ну і готуватися, повірити в свої сили. Не панікувати, навіть якщо на іспиті щось забув. Майбутні випускники оптимістично налаштовані щодо НМТ, бо вважають, що складати його буде простіше. Готуюся здавати, ходжу до репетитора, виконую завдання, тести, все, в повному обсязі готуюся. Я приймаю виклики, бо я не впевнена, що я добре знаю англійську, хімію, біологію і ще купу предметів, які там були на вибір. А от історію, мені просто подобається історія, тому що я вважаю, що її треба знати, і мені просто подобається викладач. Для третього предмету на НМТ можна буде обирати історію України, іноземну мову, біологію, фізику та хімію. На іспит учням планують виділити 3 години. Попередньо проходитиме він в один день. Для цього в населених пунктах України та за кордоном облаштують тимчасові екзаменаційні центри. Основна сесія національного мультипредметного тесту має відбутись у червні, додаткова впродовж червня-липня. Водночас остаточний формат його проведення Міністерство освіти поки що не затвердило. Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «Правда тут».